різного роду творчість, тому в Data Art я не пропускаю такого роду майстер-класи і записалася так само на цей. Це такий один з найкрасивіших для дівчат, принаймні. Може бути якийсь сумнів, там, чи в тебе вийде, чи не вийде, як воно вийде, то тут всі знали, що буде красиво. Сподобалось.